ЗСУ зробили Росії боляче. Справді, дуже боляче. Настільки, що вже третій день від Міністерства нападу Тимчасової Федерації ані слова про поразки на Харківському напрямку. Утім, Путін чомусь скликає свій радбез, а ручні пропагандисти твердять, що усе під контролем. Ось уже начебто і колони ворожої техніки рухаються кудись на підкріплення когось. Але реальна картина дещо інша. ЗСУ йдуть на прорив, а мережа заповнена відео із трофейною технікою та ліквідованими загарбниками. Що про наш контрнаступ кажуть в Пентагоні та НАТО? Які міста, ймовірно, вже незабаром будуть офіційно підтверджені Генштабом як звільнені? І які традиційні повідомлення передають наші захисники з передової? Дивіться хроніку подій 198-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Кремль боїться. Третя доба нищівних втрат для ворога на Харківщині. Але Путін записує звернення лише про реконструкцію радянського меморіалу на тимчасово окупованій Донеччині. Однак чомусь не хоче пояснювати, чому ж кількість могил у Росії скоро зросте в геометричній прогресії, а Друга армія світу тікає з українських міст і селищ. І навіть путінський речник Пєсков відмовчується і відсилає кишенькових пропагандистів за відповідями до Міністерства нападу. А у них лише старі казки і чергові знищені у вісні хаймарси. І нуль заяв про Харківську область, де ЗСУ привчають окупантів до відчуття поразки, а потім вогнем та залізом ставлять хрест на всіх недоімперських амбіціях Росії. Утім, не мовчать телеграм-канали ворога. Половина повідомлень – істерика та звинувачення у зраді військового керівництва. А ще половина – сеанс колективного самонавіювання. Буцімто все гаразд, без паніки, тримаємо ситуацію під контролем. І водночас поруч інші повідомлення. Наприклад, про визволений Збройними силами України Куп'янськ. А поки ворог грає у страуса і ховається від власних поразок, про впевнений рух ЗСУ говорять у Пентагоні. І особливо відзначають ефективність використання вже наданої Україні зброї. HIMARS using the GMLRS rockets have been extraordinary in terms of «Хаймарс», які використовують ракети GMLRS, були надзвичайними з точки зору того, що вони дозволили українцям обирати потрібні цілі на території України. Воїни використовували ці боєприпаси і такі засоби, як ракети «Харм», щоб почати самостійно створювати поле бою і змінювати його динаміку. Ми бачимо успіх і на Херсонщині, ми бачимо певний успіх і у Харківській області. І це дуже-дуже надихає. І, вочевидь, ЗСУ надихають не лише Захід на допомогу, а й окупантів забиратися подалі. Гауляйтери Харківщини вже щиро зізнаються в перемогах України під час пропагандистських етерів і заявляють про так звану евакуацію з Куп'янська та Ізюму. Буцімто для порятунку цивільних, але радше евакуйовувати доведеться самих окупантів. Російське Міноборони без особливих коментарів поширює відео з колонами техніки ворога, які начебто йдуть на посилення. Але якщо навіть це вороже залізяче доїде до Харківщини, ми усі можемо передбачити його подальшу долю. Догорає. Ой, Дала 7-я рота жизни. Трасса. Что у нас там? Коробочки на Шевченкова. Ха, нога, прикинь. Ну, это надо снять. ЗСУ справді дають життя, але у загарбників його забирають. За минулу добу позбавили шансу вкрасти пральну машину ще 650 окупантів. Також знищено 10 російських танків, 18 бойових броньованих машин, 11 артилерійських систем та 1 реактивну систему залпового вогню, 4 одиниці спецтехніки та 55 одиниць автомобільної техніки. Підбито ще 1 гелікоптер та 4 безпілотники.
І ці цифри не беруться ні звідки. І нашим захисникам є кого нищити на своїй землі. Ворог задіяв до війни вже понад 80% своїх сухопутних сил. Про це заявив генсек НАТО. Закликав усіх членів Альянсу ще більше підтримати Україну. Адже саме зараз війна входить у критичну фазу. І ЗСУ не лише зупинили наступ Росії на Сході, а й завдають ударів у відповідь та знову беруть під контроль власні території. Наближається зима, вона буде важкою. І тому нам потрібно продовжувати постачати зброю та боєприпаси, а також теплий одяг, намети, генератори та все необхідне для зими спеціальне обладнання. Частково тому, що чисельність української армії так зросла, що їм потрібно більше такого зимового спорядження. І НАТО особливо зосереджене на тому, як ми можемо забезпечити українську армію десятками тисяч теплих одностроїв. Єдність світу в найближчі місяці буде під шаленим тиском, адже Росія шантажуватиме поставками енергоносіїв, а звичайні люди страждатимуть від підвищення вартості життя, говорить Столтенберг. Але наголошує, ціна, яку платить світ, вимірюється у грошах, тоді як ціна, яку платить Україна, вимірюється життями. І знову говорить про очевидні успіхи ЗСУ і на Харківщині, і на Херсонщині. А бійці, які виборюють наше мирне життя, передають незмінне повідомлення. Передайте нашим, що ми їх... Олексій Пасак, 5 канал.